За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил загинув один український військовослужбовець. Троє були поранені. На Луганському напрямку відбулося 13 ворожих провокацій. На Донецькій ділянці ворог 18 разів порушив тишу. Заборонене озброєння бойовики не використовували. Крім того, внаслідок обстрілу житлових кварталів міста Красногорівка пошкоджено житловий будинок. Щодо ситуації на лінії зіткнення станом на сьогоднішній ранок, 6 вересня. За півночі до 9 ранку зафіксовано 4 ворожих обстріли. Усі порушення режиму тиші російсько-окупаційними військами відбулися на Донецькому напрямку. З гранатометів та іншого піхотного озброєння двічі були обстріляні захисники Мар'їнки та по одному разу Чермалика та Водяного. Ситуація перебуває під повним контролем підрозділів об'єднаних сил. Від початку поточної доби втрат у лавах Збройних сил України немає. Верховна Рада схвалила зміни до закону про фінансову підтримку родини в разі загибелі військовослужбовця. Нове введення дозволить рідним отримати одноразову допомогу навіть у випадку, якщо військовослужбовець помер протягом року після звільнення з лав Збройних сил України. Отримати цю допомогу родина зможе, якщо смерть настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювань, пов'язаних із виконанням обов'язків військової служби. Раніше це було можливо лише у випадках, якщо смерть військовослужбовця настала в період проходження ним військової служби або внаслідок захворювання чи нещасного випадку, що трапилося в період проходження військової служби. Сеул і Пхеньян почали підготовку до майбутнього саміту на вищому рівні. Про нього домовилося під час переговорів у столиці Північної Кореї. У них брав участь лідер КНДР Кім Чен Ын, а також делегація високопоставлених чиновників із Півдня. Очолив її керівник Національної служби безпеки. Юг и север договорились с 18 по 20 сентября в течение 3 дней и 2 ночей провести в Пхеньяне внутрикорейский саммит. Также в рамках подготовки к саммиту на следующей неделе в Пхан-Мунджоме мы проведем рабочие переговоры на высоком уровне, чтобы обсудить протокол, безопасность, связи и освещение в СМИ. Одним із головних питань саміту стане ядерне роззброєння. За словами глави південно-корейської делегації, Кім Чен Ын підтвердив свою прихильність до повної денуклеаризації Корейського півострова. Он также выразил готовность тесно сотрудничать в этом вопросе не только с Южной Кореей, но и с США. Кім Чен Ын і Дональд Трамп досягли широкої угоди про денуклеаризацію на саміті в Сінгапурі, який відбувся в червні. Однак більш конкретних кроків щодо ядерного роззброєння не затвердили. Переговори між США і Північною Кореєю застопорилися минулого місяця, коли американський президент скасував поїздку держсекретаря США Майка Помпео в Пхеньян. Для Північної і Південної Кореї майбутній саміт буде 3-м у цьому році. У 2017-2018 роках у Бурунді продовжили чинити злочини проти людяності. І стимулом стають заяви вищого керівництва країни, зокрема президента П'єра Нкурунзізи. Про це йдеться в новій доповіді комісії ООН із розслідування в Бурунді. Внесудебные казни, произвольные аресты и незаконные заключения, пытки и другое бесчеловечное обращение, сексуальное насилие, нарушение общественных свобод, нарушение экономических и социальных прав, а также похищение. Все эти преступления были задокументированы в прошлом году, но у нас есть информация, что подобное совершали и в 2017, и в 2018. Насильство в країні спалахнуло на початку 2015 року, коли чинний президент П'єр Нкурунзіза оголосив, що балотуватиметься на 3-й термін. Це рішення багато хто сприйняв як антиконституційне. Сутички між урядовими силами й опозицією призвели до сотень жертв, а також змусили близько 500 000 людей тікати зі своїх будинків. У полицейских, а также членов разведки и молодежной лиги правящей партии почти полный иммунитет. Не начали ни одного судебного дела в отношении людей, которые совершают серьезные преступления. Это большая проблема. А в травні цього року, після референдуму в країні, змінили конституцію. Тепер Нкурунзіза зможе залишатися президентом до 2034 року. Не встигла Японія оговтатися від удару тайфуну Джебі, як у країні нове стихійне лихо. На острові Хоккайдо стався землетрус магнітудою 6,7. Є жертви. Після землетрясення на Хоккайдо з епіцентром в районі Ібурі підтверджена гибель 2 человек.
Кількість жертв може зрости. 38 осіб вважаються зниклими безвісти. Повідомляється також про 120 постраждалих. Землетрус спровокував зсуви. Зруйновані десятки будинків. За словами прем'єр-міністра, для допомоги в рятувальних операціях направили 25 тисяч бійців сил самооборони. Главный приоритет правительства – спасать людей. И мы полноценно отреагируем на это бедствие, сделаем все возможное. Більш ніж 5 мільйонів жителів Хоккайдо залишилося без світла. Міністерство енергетики повідомляє, що пошкоджена вугільна електростанція, яка живила половину острова. За словами влади, для відновлення енергопостачання може знадобитися тиждень. Правління Національного банку України ухвалило рішення підвищити облікову ставку до 18% річних 7 вересня, незважаючи на зниження інфляції. У повідомленні регулятора мовиться, що проведення більш жорсткої монетарної політики дозволить нівелювати вплив низки ризиків і повернути інфляцію в рамки цільового діапазону наприкінці 2019 року і досягти середньострокової мети 5% у 2020 році. Цього року із заявами на монетизацію частини зекономлених газових субсидій уже звернулися 1 127 000 домогосподарств і майже 21 тисяча сімей, які використовують для опалення електрику. Про це повідомляє прес-служба Міністерства соціальної політики. У відомстві зазначили, що середня так звана премія за зекономлене взимку блакитне паливо становить 700 гривень. Розмір суми залежить від зекономлених у вигляді субсидій кубів газу. Як уточнили в міністерстві, на початку опалювального періоду кожен, хто подав до 1 вересня відповідну заяву, отримує від уряду грошову винагороду. Громадяни, які з поважних причин не встигли подати заяву до органів соціального захисту населення, ще можуть це зробити до 1 листопада поточного року. Під монетизацію потрапляє зекономлене домогосподарствами еквівалент вартості 150 кВт електроенергії, якщо цей ресурс використовувався для опалення, або 100 кубометрів газу. Україна підписала заяву з Польщею, Чехією, Словаччиною, Угорщиною та Литвою про спільний розвиток інфраструктурних проєктів у Центральній і Східній Європі. Про це повідомляє прес-служба Міністерства інфраструктури. За словами голови відомства Володимира Омеляна, угода передбачає розвиток не тільки автобанів, а й залізниці. Нагадаємо, раніше «Укрзалізниця» сповістила про запуск потяга 4 столиць. Він буде курсувати між Києвом, Мінськом, Ригою та Вільнюсом. Продажі квитків на нього вже відкрито. Із лютого наступного року дизельні автомобілі старих моделей не зможуть їздити по дорогах Франкфурта. Таке рішення виніс адміністративний суд у Візбадені. Нове правило буде стосуватися машин, які відповідають екологічним нормам Євро-4 і нижче. Скаргу до суду подала організація «Німецька допомога екології». Суд рішив, що міри по защиті екології недостатні і виніс рішення в пользу істца. У Німеччині максимальний вміст двоокису азоту в повітрі дозволений в обсязі 40 мікрограмів на кубічний метр. У Франкфурті цей показник вищий на 10 мікрограмів на кубічний метр. Прежде всего, это победа жителей Франкфурта и тех, кто приезжает туда работать. Суд проложил путь для очищения воздуха в городе, где люди много лет страдали от загрязнения. З лютого у Франкфурті також заборонять автомобілі з бензиновими двигунами, які відповідають стандартам Євро-1 і Євро-2. А з вересня наступного року на дорогу не зможуть виїжджати машини з дизельним мотором стандарту Євро-5. Про шкоду дизельних автомобілів для екології активно заговорили після скандалу, що розгорівся 3 роки тому навколо концерну Volkswagen. На деякі моделі дизельних машин він встановлював програмне забезпечення, яке під час тестування занижувало показник вмісту шкідливих речовин у вихлопних газах. Большинство покупателей дизельных автомобилей хотели приобрести экологически чистую машину, но им продали автомобили с выбросами хуже, чем у предшественников, построенных 20 лет назад. Раніше Федеральний адміністративний суд Німеччини дозволив регіональним судам самостійно забороняти рух дизельних автомобілів. Цей завод у передмісті Сіднея – надія штату Новий Південний Уельс. Щорічно він буде приймати 250 тисяч тонн сміття і частину його переробляти в паливо. Це рішить проблему відходів. В Австралії багато сміття просто залишається на звалищі. Раніше країна частково відправляла його в Китай. Але нещодавно КНР відмовилися приймати відходи з-за кордону. Нужно превратить отходы в энергию. Мы выбрасываем за год 64 миллиона тонн мусора, а перерабатываем чуть больше половины.
Сіднейський завод щорічно буде замінювати паливом із відходів 100 тисяч тонн вугілля. Це рівносійно тому, що 20 тисяч автомобілів перестануть забруднювати навколишнє середовище вихлопними газами. Втім, у нововведення вже з'явилися критики. Переработка отходов топлива создает рынок для еще большего количества отходов, а не для их сокращения, к которому мы стремимся. Завод у Сіднеї отримує різні відходи та сміття з промислових об'єктів із будівництва. Перед переробленням його сортують, відбираючи дерево та металеві предмети. Какую красивую качелю поймал. На висоті понад 1600 метрів на березі озера Іссык-Куль між хребтами північного Тянь-Шаню проходять ігри кочівників. Киргизстан організовує їх уже втретє. Попередні були у 2014 і 2016 роках. Мета ігор – зберегти культурні традиції кочових народів. Хоча в іграх також беруть участь і представники некочівних націй. Загалом учасники з'їхалися із 66 держав світу. Захід шестиденне. До нього входить низка дисциплин. Серед них – салбурун. Так у Киргизстані називають традиційний вид полювання. У ньому використовують соколів, собак, а також луки, стріли. Самі мисливці повинні бути вправними вершниками. В Україні є навіть федерація салбуруна. Может, вам смешно, это уникальная федерация в мире считается, потому что нигде нету, где кочевник или вообще человек занимается одновременно соколиной охотой, стрельба из лука и дрессировка собак. Вот это и лошадей, дрессировка лошадей. Это одновременно, это базовое знание человека. На заході встановили традиційні юрти. Гостей розважають піснями та грою на варгані. Це щипковий язиковий музичний інструмент, який у різних країнах має свою назву. Тут це тимир-комус. А це настільна гра тогус-кургоол. Вона будується не тільки на швидкості рахунку, але й на тактиці. Відкриття ігор відбулося в місті Чолпон-Ата. За видовищністю та масштабністю захід можна порівняти навіть із відкриттям Олімпіади. Церемонію відвідало тисячі глядачів, а також президенти Туреччини, Казахстану та Киргизстану і прем'єр-міністр Угорщини. Девіз ігор – єдині силою, єдині духом. Більш ніж 2000 одиниць старовинної холодної зброї зібрав колекціонер Джаєш, який живе на півдні Індії в місті Коїмбатур. Серед антикварних реліквій є навіть зброя, зроблена з каменю. У колекції також зібрані старовинні щити. Со временем все исчезло бы, поэтому последние 12 лет я собирал и сохранял эти предметы. Сейчас у меня почти 50 различных видов оружия, некоторые возрастом 500 лет. Джаєш каже, що зацікавився старовинною зброєю ще у шкільні роки. Когда я изучал историю разных правителей, у меня появился большой интерес к этому. Я подумал, что нужно сохранять не только монеты, но и оружие. У колекції індійця зброя часів від Джаєнагарської імперії, що існувала з 14 по 16 століття, а також зроблена у 18 столітті за часів мусульманського правителя Тіпу Султана. Є навіть зброя сангамського періоду, що тривав з 3-го століття до нашої ери по 3-те століття нашої ери. Джаєш сподівається, що одного разу відкриє музей, де всі охочі зможуть помилуватися його великою колекцією.